Бобровська. Народилася 1989 року у місті Рівне. Навчалася на факультеті філософії. Активістка Євромайдану та волонтер зони АТО. З липня 2015 року працювала в команді Михаїла Саакашвілі. В ефірі телекомпанії «Ера» програма «Від першої особи». І сьогодні своїми думками, своїми аргументами буде ділитися колишня виконуюча обов'язки голови Одеської облдержадміністрації Соломія Бобровська. Соломія, вітаю. Добрий вечір. Ви десь на початку квітня, якщо я не помиляюся, давали інтерв'ю Мирославі Гонгадзе, і ви казали про відсутність не свободи слова в Україні, а про відсутність можливості вільно країну реформувати. В принципі, ці процеси, вони йдуть один з одним поруч. Так. Ви в своїй іпостасі, ми в своїй іпостасі. Скажіть, будь ласка, ваші докази, ваші аргументи на користь того, що ви не можете реформувати країну. Можливо, у вас і бачення неправильне. Можливо, і добре, що окремим реформаторам не дають можливість цього робити. Дуже гарне запитання. По-перше, мені здається, що ми так часто, занадто часто повторюємо слово «реформи» як мантру, та? І мені здається, що від цього повторення має змінитися щось в державі. Ні. Це добувається величезною роботою 20 годин на добу, потом, сльозами, проходженням, ростом в кабінетах, і це величезна клопітка праця, в тому числі з регіонами. Коли я кажу, що нам не дають, що ми не маємо можливості, так мені повезло, тому що в країну приїхала людина, яка дала можливість мені робити свою роботу, або вчитися робити роботу на своїй позиції. Занадто високій, як на 25-річну чи 26-річну дівчину. Що мені, що мої колеги Юлії Маршевській, що будь-кому з хлопців, які були головами районних адміністрацій. Це перше. Друге, за цей півтора року ми і здобули цей багаж, який є фактично неоціненний. Але далі ми бачимо, що фактично, крім, мабуть, на сьогодні Міністерства охорони здоров'я або вкрапленнях в окремих міністерствах молодих людей, але не профанації молодих людей. Ну, тобто, в мене є зауваження, тому що, зокрема, певні призначення, як на мене, є профанацією шансу молодим людям показати свій справжній потенціал, але не інші речі, які є, задовольняли би чоловіків або жінок, так, не будемо гендерно говорити в інших аспектах їхнього життя. Зокрема, в мене є зауваження, так, до сьогодні, в чому я це говорю, я згадую тут МВС. І мене турбує, як з молодих людей можна зробити нижчу ланку, яка не здатна ні на що, окрім красивої фотографії, наприклад. Так. Коли ви поїдете в регіони, ви бачите голів адміністрацій, які не готові бачити ані радників, ані заступників молодих людей. Вони не готові битися сьогодні за адміністрацію президента про ці молоді призначення, і вони не готові битися за свою свободу. От свободу в своєму полі діяння. От в цьому проблема. І коли ви говорите, що сьогодні немає свободи слова, сьогодні навіть немає в тих регіонах, Чернігівщина, Полісся, та етнічне, Закарпаття, Чернівці, Одещина, я не говорю сьогодні про Херсон і навіть Донецьку, Луганську область, де вас не просто немає свободи слова, де не можна почути мовлення держави Україна. Mm-hmm. І сьогодні в мене питання, в черговий раз уже, мабуть, більше рік, як, до Нацради в тому числі і Міністерства інформаційної політики, яка претендує сьогодні хоча б щось робити, але вона. Чим ви займаєтеся, да? У мене зараз подібне питання до Миколи Скорика. Микола Скорик з нами знаходиться на телефонному зв'язку. Це екс-голова Одеської обласної адміністрації. Миколо, я вас вітаю. Доброго дня. Миколо, але вас я хотіла не запитати про події, які вас бентежать, а запитати вас про вчорашню дату в Одесі. Ви, до речі, запалили свічку, ви розміщували її на пам'ять загиблих в своїй мережі Facebook. І, зокрема, хочу нагадати всім нашим слухачам і нашим глядачам, що в будинку профспілок загинув ваш товариш, депутат Одеської облради В'ячеслав Маркін. На сьогоднішній момент ми не маємо жодних розслідувань і не покарано жодної людини. Це вас зачіпляє? В який спосіб ви намагаєтеся, звичайно, вплинути на слідство ви не можете, між тим, в який свій спосіб ви намагаєтеся прискорити розслідування і щодо загибелі вашого товариша? Дякую за запитання. Ну, перше, стосовно батлу, я не бачив сенсу робити якісь батли в цей день, тому що це офіційний день трауру, він визначений в Одесі як день трауру. Якщо ми європейська країна, то для нас головна цінність – це людське життя. І дійсно, тільки по офіційним даним загинуло 48 людей. Я вважаю, що не зважаючи на їхню політичну орієнтацію, це колосальна трагедія. І
вона має бути розслідувана. Коли деякі діячі кажуть про те, що 2 травня 2014 року цим страшним злочином Україна когось від чогось захистила, то я можу сказати, що якщо це дійсно така велика справа, то Україна повинна знати своїх героїв, хто її захистив там від якоїсь напасті. І ці люди, ми повинні їх нагородити. А якщо це злочин, то ми повинні визначити їх вину, і ця вина повинна бути доведена в суді, ці люди повинні бути покарані. Я вважаю, що 2 травня, те, що відбувається в 15-му році, в 16-му, от зараз і в 17-му, коли кожний рік це батл, це абсолютно неправильно. Відбувається це тому, що ця трагедія з одного боку не розслідувана, з іншого боку, я вважаю, що як це не важко робити з обох боків, повинен бути почати процес такого громадського примирення. І я розумію, що це важко дуже зробити, але якщо ми хочемо, а я думаю, що більшість нормальних людей в цій країні хоче жити в єдиній країні, яка була в 13-му році, то ми повинні поважати точку зору один одного, ми повинні шукати спільні такі точки для нашого зближення. І я думаю, що це можна зробити. Перший крок в цьому плані може бути встановлення пам'ятних знаків в двох місцях, де загинули активісти з обох боків, для того, щоб дійсно люди розуміли, що в цьому немає політики, а що дійсно, що це трагедія втрати людських життів. Соломій, ви розділяєте думку про те, якщо це були герої, їх варто нагородити, якщо це були винні, їх варто покарати? Ви знаєте, я слухаю пана Миколу і вважаю, і от я тоді ще була ще молодша, але це мені нагадує відверто 2007 рік, коли відбувається повний реванш, та і от риторика опозиціонерів, вона стає дуже комфортною, та дуже ліберальною, правильною, з повагою. Ну, нарешті, хоча б з повагою, та не відверто якомусь такому руслі. Я вважаю, що 2 травня, як і будь-який здоровий проукраїнський одесит, сьогодні теж це вважаєш, це був День перемоги європейського, українського, в першу чергу, вибору Одеси, де вона хоче бути. Мені здається, що якраз ці 3 роки, і не лише 3 роки, коли був президентом Янукович і коли пан Микола був призначений головою адміністрації, це було відверте підігрівання цього ґрунту. І прапор Російської Федерації на адміністрації в один певний момент це було символом того, та те, що це був березень місяць, якщо я не помиляюсь, побоїща в лютому місяці, побоїща в січні, барикади, які до сих пір мішки в адміністрації ці наші лежать в одеській адміністрації. Та це все, от коли ми прийшли, нам розказали, що це було за отак і так, і ось так. Мені прикро, що насправді насправді найжахливіше те, що сьогодні державна позиція по цьому інциденту фактично відсутня. Так, на свої відку бере відповідальність, мабуть, міська рада, обласна адміністрація, раду я взагалі там взагалі не бачу активною протягом останніх 3 років. Поліція намагається якісь там рухи робити, але те, що ані генпрокурор, ані голова МВС, ані будь-хто з великих чиновників в Києві не коментує і мовчить щодо 2 травня. І мені дивно, чому третій рік підряд та спогадів для когось трауру, для комусь перемоги, всі з жахом думають, що 2 травня в Одесі, і всі з настроєм якимось бунтарським так йдуть в Одесу, вичікуючи, що буде цей батл, та або буде нагнітання ситуації. І це страшно, тому що рано чи пізно ця рана може взірватися знову. Звичайно, тобто точки не було поставлено, загоєння не відбулося. Микола, ви кажете, цього не було, що конкретно ви маєте на увазі? Аргументуйте зараз. Коли пані Соломія каже про якийсь російський прапор на будівлі адміністрації під час мого керівництва, цього близько не було. Я мушу сказати про те, що коли пані Соломія каже, що 2 травня 2014 року це якась перемога, це мені навіть важко це назвати якимось словом пристойним, тому що Організація Об'єднаних Націй, Рада Європи, ОБСЄ, всі авторитетні міжнародні організації визначили в своїх доповідях, і це офіційні доповіді, ці події як злочин. Ми допомагали
злочин кого проти кого? А злочин кого проти кого? Якщо ви самі кажете, треба покарати. Злочин проти людяності, тому що в мирному місті вбили десятки людей, і за це ніхто не покараний. І це питання повинно бути вирішеним. З іншого боку, коли пані Соломія, яка ще донедавна виконувала, як ви кажете, обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації, то от мені дуже цікаво спитати пані Соломії, за три роки, вже більше три роки, ваша влада керує країною, починаючи з лютого, з березня 2014 року. Мені дуже цікаво було, що пані Соломія назвала хоч одне досягнення цієї влади, навіть в якихось там питаннях, скажімо, демократизації, свободи слова. От ви на початку вашої передачі говорили про те, що радіо Ера, ФМ закривають, компанію закривають, не дають. Ні, я сказала, телекомпанія Ера припинили на певний момент мовлення. Да, зараз причина. А от в нормальній країні, де дійсно є свобода слова, таке може відбуватися? Скажіть мені, будь ласка. Я вважаю, що повинні люди, які в 13-му році пішли до влади, визнати свою відповідальність політично, а деякі, може це не пані Соломія, але деякі, які мають відношення до 2 травня, я думаю, що вони будуть мати і кримінальну відповідальність перед державою Україною, перед її громадянами за те, що вони допустили втрату територіальної цілісності нашої держави, за те, що вони допустили загибель десятків і сотень громадян України і багато інших питань. І за це рано чи пізно потрібно буде відповідати. І але, Микола, ви згодні, що не може... Прикриватися риторикою, що ми патріоти, і це ми робимо задля України. Якщо б вони були патріотами, для України вони б робили щось добре. Коли б щось будувалося в державі, коли б зростав рівень життя нашого. Зрозуміла думка, зараз Соломія відповість. Зростав би валовий внутрішній продукт держави. Держава становилася... Кажіть, будь ласка, Микола. Коли держава у всіх рейтингах падає і нічого доброго в державі не відбувається, в державі загинули десятки людей, за це ніхто не відповість. Це не демократична держава, і за це потрібно буде відповідати. Микола Скорик, теж колишній голова Одеської облдержадміністрації, звинуватив вас в патріотизмі, в протистоянні, в невирішенні проблем, і сказав, що навіть резолюція ООН визнано було події 2 травня скоєнням злочинів проти людства. Але у нас з вами виникають однакові питання. Винні завжди конкретні люди. І називати трагедію скоєннями злочинів проти людства, людства, ми можемо казати, що і міжнародні організації дипломатично артикулюють ці речі. Між тим, ми хочемо тут, в нашій країні, розібратися і почути конкретні імена, яких не чуємо. Я взагалі вдячна за звинувачення в патріотизмі. Насправді, це адекватна похвала в нормально вихованій країні. Це раз. Друге, коли ми говоримо про звинувачення проти людяності, ми говоримо завжди, а хто? Так, можемо сьогодні сказати гаразд. І коли говоримо про вбивство, ми теж хочемо знати, а хто? А хто? Абсолютно вірно. І виникає гарне питання. 2 травня 2014 року, коли вже був реалізований кримський сценарій, коли вже Крим вже за референдумом не наш, і сценарій відбувся, коли почався Слов'янськ і Донецька, Луганська область, це вже було в розгарі. 2 травня, я більш ніж переконана, що навіть Банкова того часу знала про можливі події в Одесі. Мало того, мені здається, що пан Микола, лукавий, звичайно, красним слівцем, він дуже гарно і планомірно планував ці речі, маючи адмінресурс в Одесі на відкриття, не знаю, 2-3 фронту на південній частині, в південному Бандерштаті, як люблять називати патріоти самі ж Одесу. І сутички січня, і лютого, і березня, початку березня, вони були кривавими і болючими. Те, що не знає це Київ і не говорить про це вся Україна, це означає, що Одеса цього не пам'ятає. Одеса дуже чітко в котрий раз в травні повторює ці всі кадри з їхнього Майдану 2014 року. І от, власне, сьогодні навіть мій опонент, так, це має бути та людина, яка теж має сидіти на лаві підсудних. Хоча я згоджуся абсолютно суб'єктивно. Тому що він, сьогодні фракція Опоблоку в обласній раді, в міській раді, пан мер, це всі фактично колабораціоністи чужого режиму, які приходять на нашу землю. І
Мене цікавить питання, а що робили люди, цих 48 людей, чи скільки в будинку профспілок в Одесі в той самий час, коли люди масово йшли на марш, вимарш, стадіон і так далі. А що робила поліція? А поліція взагалі мовчить, сьогодні голову заховала пісок, як страуси, і не коментують всі їхні обернені обличчя, навіть тих хлопців, які пройшли сьогодні тестацію і працюють досі, заступникам начальників головного управління, в тому числі в Одеській області. А виявляється, що сьогодні ми руку подаємо, завтра ми її в крові обливаємо. Шановні, і мене цікавить третій момент. Чому минулого року так відбулося, чому цього року не зробили? Не пропрацювали варіант замінованого поля 2 травня на повну добу. Чому не привезли, вибачте, Нацгвардію ту саму в більшу кількість осіб? Всіх братніх, сестринських, громадських організацій, які були б в Одесі, і чітко відпрацювали план. Не потрібно між нами запалювати ще один сірник. Він так занадто числивий, особливо в Одесі. І кому, як не Києву, сьогодні знати, що Одеса і Одеська область, Харків і Харківська область є двома зонами фантастично чутливими і зонами ризику. І ми маємо бути максимально акуратними. І знаючи, яку кількість зводок привозять в АП, і не роблячи таких речей, 2 травня не повторюючи ще раз сценарій замінування або чогось іншого, це завідомо спровокований конфлікт. Але були рамки, були 2000 правоохоронців, ми робили включення безпосередньо з Одеси, ніби правопорядок охоронявся, і ви кажете, все одно треба було проробити більш так. Жорсткий сценарій. Абсолютно. Більш серйозний сценарій. Між тим нічого не відбулося. Тобто ви маєте на увазі, що ризик був, і 2000 охоронців було недостатньо. Ризик, як він відпрацьовується? Тобто говорять з проукраїнськими організаціями, шановні, ви не йдете туди, ви не йдете туди. Студенти виїжджають з міста, що було власне сказано, таких минулого року. Мінімум молоді, мінімум людей для того, щоб унеможливити будь-який конфлікт. І це правильно, абсолютно правильно. Але ще раз, тоді яку позицію займає держава? У нас все ж таки день трауру, тому що так вирішило місто, але місто багато що вирішує. Місто вирішує, що місту 220 років, а не 600, вибачте. А коли держава вирішує, що місто 600, та? Яка ж тоді позиція київської та центральної влади щодо цих подій? Це день трауру чи день перемоги? День, коли відкрився другий фронт і коли Одеса стала українською, чи все ж таки день загибелі? Так, по-людськи шкода. Але всі спрацювали, як вибачте, як корисні ідіоти, та? Угу. Використали, важиш використали. Ви добре знаєте, що ніхто з них не буде покараний, що ваші сім'ї загинули, та? Ну, з усієї людської і людськими почуттями це кажу. Але ж ви ж просто був відпрацьований матеріал. День трауру чи день перемоги? Зараз це питання, я сподіваюся, до вас в першу чергу обертає Соломія Бобровська. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви в ефірі. Алло, слышите меня? Звичайно, чуємо, як вас звуть, звідки ви? Это Наталья Одесса, одесситка в шестом поколении. Так вот, что я вам хочу сказать. Вы сказали, что это день траура или день перемоги. О какой перемоге может идти речь, когда погибли наши дети? Ужасно погибли. И еще я хочу сказать, Одесса всегда будет одесской. Не украинской, как вы хотите, а одесской. А вам я хочу сказать, так как вы говорите... нам чемодан, вокзал Тернополь. Что вы здесь приехали из Саакашвили и хотите наводить свои порядки? Прекрасно, я дуже дякую. Це моя улюблена фраза. Дякуємо вам, але, по-перше, цієї фрази я не чула тут, в нашій студії. По-друге, Одеса – це Україна. І зараз, коли ви кажете, що Одеса взагалі нічия, але тоді вас що? Мені особисто починати звинувачувати все про те? Можна прокоментую? Соломія, це до вас. Пан Микола теж був один з ініціаторів і активним лобістом історії повернення Одеса – це Портофранко, відновлення зв'язків з Російською Федерацією, особливо за останній рік-півтора, коли в міській раді, в тому числі Опоблок, війшов в цю всю коаліцію, ми добре розуміємо, тобто пан Микола є пан Микола, але це всі його спікери та його праве, ліве крило, руки і так далі, і говорячі голови. І шановна пані в шостому поколінні, що як мінімум показує, що в Одесі, мабуть, більше, ніж 200 років, апологатом якої ви, мабуть, теорії є, зрозумійте, Одеса може бути самобутньо одеською, та? Вона може бути абсолютно прекрасною, культурною і так далі. Але... якщо ви хочете бачити руський мір, загиблих свою не одну дитину, а десятки, гради, танки, відірвану Бессарабію від вас, бідність, рублі і незаповнені пляжі, розбитий оперний театр, філармонію, російські і українські театри, тоді дійсно вам вокзал, чемодан і Російська Федерація. Тому що Україна – це
країна толерантних людей, і Одеська область, де живе більше 130 національностей, національних меншин, які показують приклад, як можуть жити між собою гагаузи, євреї, болгари, румуни, молдавани, українці, насправді вам має бути соромно за ваші слова і за вашу невихованість. Тому що для мене Одеса культурна, до якої хочеться їхати, це насправді ваші, це Борис Херсонський, це ваші художники, це ваші філософи, це куди хочеться звертатися. А ці речі вас не красять. І тому, якщо ви хочете бути містом і перлиною зустріти туристів, будь ласка, змініть свою риторику. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий. Добрий, Василь, Київ. Скажи, хай та пані, яка дзвонила тільки що з Одеси, я хочу теж сказати, в Україні йшла війна, а вони... Це саме натуральне. Попробували вони зробити з Росії, так Путін би їх зім'яв за 2 години всіх. Не то, що це там 40... Да, по-людськи жалко людей тих, бо хтось їх підстав, да, це чиїсь діти, чиїсь батьки. Але це все треба присікати на корню, тоді не буде. А те, що треба докопатися до істини, це факт. І отаких треба збивати на корню, тоді не буде. Будуть малі втрати, але ні. І ще Саакашвілі. Та просто Саакашвілі тут не дали нічого зробити. На жаль, та я з усією гуркотою схиляю голову перед 2 хлопцями, які загинули і були застрелені в Одесі під час 2 травня, та які стояли на продержавній проукраїнській стороні. Але всі історики, та це, ну, це факти. Революція, особливо яка твориться на крові, та або доведення позиції, вона міцніше закорінюється, укорінюється от в ментальність, так, в ґрунт, де сіються нові ідеї. І для одеситів це було точкою неповернення. І щоразу, насправді, щороку, 10 квітня, це момент звільнення Одеси від фашистсько-німецьких загарбників, називаємо це так. 2 травня і 9 травня – це 3 точки, маркери для одеситів, як далі буде прожити рік або наступні роки. І загибель цих хлопців, вона не була даремною, тому що Одеса насправді заплатила дуже дорогу ціну за свою свободу бути одеською. Тому що була би тут інша влада, ніхто би не дозволив її вестись так, як вона хоче. Вільно, свобідно, вальяжно, пляжно і так далі. В Україні це можливо робити, тому що в Україні тебе не утискають ані з жодної сторони. Твори і живи, так? Тому, повертаючись до репліки цього чоловіка, без крові ця зміна не була би відчутною і настільки потрібною доситим. Це ваша думка, ви маєте на неї право, так, Соломія. Я, до речі, вчора читала дуже багато висловлювань на газеті «Думський», чому саме там, тому що там активно люди беруть участь у обговореннях на форумах. І, зокрема, там було багато висловлювань тих, хто увійшов в експертну журналістську групу 2 травня. Всі майже ці люди казали про те, що так вийшло, що Одеса спала, вона була пляжна, там був відпочинок, там було щастя, і ось Одеса мала вибирати, і вона зробила свій вибір, і вони теж говорять про точку неповернення. З іншого боку, вони говорили так, що не було єдиного центру кермування, були різні сили, у кожної сили був свій сценарій, і в результаті вийшла трагедія. З третього боку, вони нагадують про те, що вже за рік ця група, 2 травня, вони видали цілу книжку, як вони бачать цю ситуацію, що вони нарили, як фактів. Але вони кажуть, що правоохоронні органи не скористалися цією вже готовою книгою, яка, як вони переконані, може стати дуже гарним підґрунтям для дійсно покарання і називання винуватих. Ви бачили їхні дослідження? Ви читали ці факти? Я бачила дослідження, проглядала побіжно. Я не експерт, не одеситка. Я не буду забрати чийсь хліб та й коментувати фахово. Але з того, що я знаю, просто зроблю декілька акцентів. Мені надзвичайно прикро, що у вересні 2016 року звернулися до особи, яку сьогодні пан Юрій Луценко судить, до керівника благодійного фонду на благо Одеси. Це не є реклама фонду, так? Туди просять дуже багато людей з різними політичними поглядами. Але звернулися за оплатою експертизи 2 травня. Всіх речей, того, що потрібно. Тому що ані в Службі безпеки, ані в Міністерстві внутрішніх справ, ані в Генпрокуратури не знайшлося достатньо. Більше 300 тисяч гривень оплатити цю експертизу. У вересні 2016 року ця експертиза була оплачена за гроші благодійного фонду. 2 травня відбулася подія, на яку не всі українці звернули увагу, можливо, ніхто навіть і не знає про неї. Конституційний суд Молдови 2 травня виніс вердикт про неконституційність перебування на території Придністров'я російського військового контингенту. І за даними Deutsche Welle, зокрема, судді констатували, що 12% території Молдови є окупованими, а
російська армія не виведена з Придністровського регіону, а це сусідство з Одесою. А 3 роки тому в Одесі відбулися події, про які ми з вами зараз поговорили, і 11% території Молдови лишаються окупованою, тобто ситуація лишається така само напруженою. Можливо, і посприяє це рішення суду виведення російського контингенту, але є великі сумніви. Ой, дай Бог. Я б, дай Бог, щоб Європейський суд з прав людини теж, хоча б Російська Федерація, частково виконувала б. Але я про те, щоб, якщо не помиляюсь, до речі, всі експертизи громадсько-журналістські, та, вони теж пишуть про те, про присутність цього контингенту російського військового Придністровського в Одесі на 2 травня. Мені все цікаво, чи вони були присутні, умовно, на Донецька, Луганська область і Крим, це все можливо. І маючи кордон більше 60 кілометрів з невизнаною Україною Республікою, так. Це, звичайно, друзі, для нас наступний виклик, точніше, який триває вже купу років, але на який держава Україна, знову ж таки, не збирається давати відповідь. І щоразу, коли я на будь-яких ефірах є, я повторюю про те, що, власне, межуючи з Придністров'ям, є райони, де відсутнє державне мовлення держави України, ані як радіо, так і теле. І, зокрема, все джерело інформації йде звідти, та? Або вже там умовно супутникове, або хто має інтернет. Але треба уявляти, що Одеська область, особливо північ, так, він є депресивним. Це не є припортові міста, це не є міста, які мають доступ до моря, Дунаю і так далі. Це люди, які зашорено ніколи не виїжджали за межі, умовно, більшість відсотків, це соціологія, не виїжджали за межі свого регіону, району, дай Бог, там Одеси. І це те, що коли в нас був тоді відомий дуже випадок, коли в селі Кучурган на кордоні з Придністров'ям 7 клас учитель географії розказував про те, що вивчав зовнішню політику Сполучених Штатів, і під диктовку діти писали, що Америка – це є ворог людства, вона дає українські військові сухпайки, які вони їдять, а потім вмирають. Ось приклад цієї пропаганди. Говорячи про те, що Україна не відповідає на ці виклики і на цю ситуацію, ви маєте на увазі і, зокрема, це, що треба ретельно занурюватися навіть в те, як викладають зовнішню політику учням. Але це лише дрібка цього життя там. Правильно я вас абсолютно розумію? Абсолютно. І це вчитель географії. Він абсолютно в українському стилі. Дідусь з гарними вусами, та? Орнітолог, з працьованими руками. Він викладає своє бачення, він не викладає історію, так, не викладає зовнішню політику. Він ніколи політику. Не виїжджав далі за Одеси. Він не розуміє, на яке з питанням, з ким сьогодні воює Україна, він питається, в якій війні. Тобто, ви уявляєте масштаби от мислення? Чи уявляєте масштаби ви? Зараз адресую це питання нашим слухачам. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас на звідці. Добрий вечір. Добре. Це пані Олена з Харкова. Так, слухаємо вас, пані Олена. Пані Соломія, я щиро вам дякую за те, що ви зробили 2 травня і відстояли нашу Україну в Одесі. Тому що я мешкаю в Харкові, і взагалі не улибається оця, як його, Новоросія путінська. І до того ж, я хочу сказати, от той пані, яка там в 6-му поколінні, Одеса, завжди була Одесою. Знаєте, місто в державі не може бути окремим. Ось Донецьк і Луганськ, там навіть люди не були за ДНР, ЛНР, але влада, російські диверсанти і бандити зробили свою чорну справу. Тому таким, як і ви, добровільцям, велика дяка. Скажіть, будь ласка, невеличке питання вам. Яка зараз ситуація в Харкові? І, зокрема, взагалі, все одно теж ви знаходитеся на кордоні з тими територіями. Отож. Ну, що вам сказати? В мене є знайомі, які з Донецька відразу вивезли своє трикотажне підприємство, орендували площу в Харкові, вивезли, до речі, людей. І дуже добре працюють, до речі, працюють на європейський ринок також і на внутрішній ринок. А виїхали в Харків, скажіть, будь ласка, так? Так, виїхали в Харків. Дякую вам, цікава історія. Так, дякую. Так. Маленька житейська замальовка. Дякую, так, і дякую вам за дзвінок. 044-536-9600. Навіть ось такі розповіді, мені здається, вони можуть відкривати частково, хай хтось скаже, ну і що вивезли. Але навіть коли ти знаєш, що з Донецька хтось вивіз і людей, працівників своїх, це вже змушує пишатися.
займаєтеся, принаймні, тими людьми. Але, насправді, перепрошую, хотіла подякувати за дзвінок і сказати вам, щоб я приєднуюсь до ваших подяк хлопцям і дівчатам, які там були 2 травня. Угу. Мене там не було, на жаль, чи на щастя, так, але я сьогодні теж, як і всі, з українською Одесою схиляю голову і дякую за те, що ми зробили вибір в сторону держави України. Між тим, Соломія, зараз я не можу не звинуватити вас в категоричності, хоча розумію вашу позицію. Ви сказали, революції тільки на крові, вони змушують нас швидше дорослішати, еволюціонувати. Між тим, ви до певної міри категорична. Пан Скорик сказав, що дуже важливо, щоб ми поважали одне одного, розуміли одне одного. Ми сьогодні в ефірі розглядали події в Македонії. Там опозиція і правляча партія з 2006 року не можуть знайти спільної мови, тривають протести, хтось комусь намагається довести свою силу. Ми всі маємо право абсолютно на різні думки. Скажіть, будь ласка, ви, як людина вже була при владі, як людина, яка розуміє проблеми Одеси і проблеми України, ви знайшли в собі відповідь на те, чи можна все-таки в якийсь більш м'який спосіб поважати протилежні думки одне одного? Бачення, чи має бути спільна платформа, знову таки тоді, що це любов до країни, це розуміння, що кордони у нас вже є, вони прописані, вони встановлені і вони нам мають рухати. Що має зараз, в 21-му сторіччі, рухати людьми? Ви знаєте, я інколи собі задаю питання. Інстинкт самозбереження вже не спрацьовує. Дякую за питання. Але ви самі правильно відповіли, революція умовно на крові, а еволюція – це зовсім інший шлях розвитку, це перше. Друге, я собі інколи задаю запитання, чому в Канаді ліберали і консерватори не б'ються між собою? Так. Чому вони не прикладають гарний приклад руку? Так. І мені здається, що ми б абсолютно спокійно могли знайти спільну мову і повагу один до одного, тільки якщо ми в принципових позиціях є однакові і єдині з ними. Якщо вони бачаться в рамках держави, але ми сваримося за ринкову економіку чи якусь там планову, ми сваримось за там землю за продаж чи в оренду 49 років, ми сваримось за підхід медицини страховий чи там, не знаю, комуністичний, так? Ну, тоді можна б розуміти, що в нас єдина держава. Але ми тримаємося купи. Абсолютно. Тобто в нас є однакові позиції стартові, але різні бачення, що нормально. Це і політика, коли хтось бореться за прохід до влади і за свій шлях бачення розвитку держави. Цього немає. Слухайте, коли людина не хоче бачити мою країну в країні, та бачить Одеську Народну Республіку і Третій фронт, це людина, яка має бути моїм словесним лише опонентом? Чи це людина, яка перетворюється в окупанта, як це було в 39-му році? Зрозуміло. Є телефонний дзвінок. Ви знаєте, я просто от шокірован предыдущей дозвонювачкой, которая сказала, молодці, що вони зробили те, що вони зробили в Одесі. Вспоминаю ці ужасні кадри, коли хтось ходив з камерою і по цим обгоревшим коридорам, лежали эти трупы обгоревшие, и так цинично говорил, вот, шашлычки, негры. Вот, видимо, это пани из таких, как вот эти цинники, которые это все организовали. И знаете, я просто удивляюсь, как мы можем вообще вот жить с такими людьми в одной стране, а если у них совершенно другое в голове. Я, чесно говоря, в шокі. Ну, извините. Але водночас ви чули дзвінок про те, що Одеса, вона ніколи не була українською, іншої пані. А разве это не так? Извините меня. Там всегда была... Его русская культура, там просто это ж была Российская империя. Да, там много, різні, конечно... представники різних національностей. Тоді вам поставлю те саме питання, яке я адресувала зараз Соломії. На якій платформі ми зараз всі маємо стояти, щоб бути щасливими в цій державі? Чи ми маємо взагалі відійти від проблеми держави? Тобто держава не має існувати для нас. Смотрите, якщо нас пытаются от силой переделать под галицькі стандарти, то извините меня, ми будемо боротися, ніколи не підкоримося. Ми гуцулами. Але боротися в межах країни? Боротися в межах країни? Чи... Ну, естественно. Ну, извините меня. Или ми будемо толерантною страною, де будуть 2 государственных языка, 2 різних культури, либо нас просто силой просто ассимілюють під галицькі стандарти. Зрозуміло. Я лично це не дозволю зробити. Я зрозуміла ваші аргументи. Люди, власне, проти насильства і проти будь-якого нав'язування. Я би хотіла дати спокій гуцулам і Галичині, куди так хочуть їхати харківчани на всі вихідні, попасти нарешті до Львова, відчути культуру і Європу, щоб вважала, що мали б зробити Харків, якщо вона хоче бути слобожанською столицею і прикладом якоїсь історії. Але б хотіла б звернути іншу увагу.
там були перші фрази, зокрема, як вони могли так ходити і говорити. Я думаю, що цинізм і прагматизм росте після внутрішнього бар'єру, коли ти виходиш з зони свого комфорту. Ніхто не знає, як це буде вести з нас на війні, так? Коли є загроза, пряма загроза твоєму життю. І ми всі перетворюємося в істинну людину з інстинктами, та, які є першоначальні в нашому єстві. І коли ви бачите смерть, ви можете абсолютно по-різному реагувати на ці речі. Тому я би тут не судила так категорично. Безперечно, можливо, є речі цинічні і неприємні, але коли війна оголошена, вона оголошена. І, на жаль, солдатам, які борються, так, отже, бачите, тут у нас доволі грубі формулювання вживають на нашій сторінці «Ера Медіа» в Фейсбуці. Пишуть, які ж наволоч всі ті, хто розпалює війну, і молодець Соломія, яка зараз відстоює єдині кордони України. Це одне з повідомлень, тут вони доволі різкі, навіть я їх не буду озвучувати. Колишня виконуюча обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації Соломія Бобровська, нині громадська діячка, була сьогодні у нас в студії, відповідала на всі питання, за що я вам дякую. Дякую вам. А всім глядачам телекомпанії «Ера» бажаю, лишайтеся з нами.